Доброго ранку всім. Програма «Ранок онлайн» в ефірі. Що ж, нам вже час зустрітися, для когось познайомитися, для когось знову зустрітися із нашою гостею. Так, тож вітайте. У нас у студії психолог Інеса Кличко. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. А що ж, пані Інесо, ми вас сьогодні запросили для того, щоб підбити підсумки нашої сьогоднішньої теми. Ми сьогодні говоримо про те, що літо завершилося, про те, скільки було гарних подій під час цього літа. Ну, але все ж таки варто жити майбутнім, аніж минулим. Тож ми сьогодні будемо говорити про майбутнє, про те, як же нам пережити ось цей кордон літо-осінь. І це, мабуть, головна буде порада від вас, тому що у більшості з наших телеглядачів, у мене особисто, все ж таки є, можливо, не депресія, а якийсь такий стан, знаєте, я... Печалька. Я так хотів ще залишитися у цьому літі, а вже осінь. Ну, тогда первый вопрос к вам, а что вам мешает это сделать, остаться в лете? Можно поехать на південь Франции або Испании. По внутреннему своему состоянию вам ничего не мешает в нем остаться, ощущать вот это самое тепло, эту какую-то ласку солнечную такую. Все, потребно навчитися. Вот, это хорошее какое-то такое предложение и для вас, и для наших телезрителей, потому что на самом деле есть такие установки. Вот 1 сентября, как бы баста, да, лето закончилось. По сути, все относительно. Если мы вернемся к старому календарю, то лето еще не закончилось, до 14 числа, как бы, да, оно еще продолжается. Ага, так. А если еще перейти до дуже старого календаря, то взагалі то такого поняття, як літо, не було, було всього лише три сезону. І літо, це всі три сезону так і називалися, літо. Ти вже навчаєшся. Тобто літо весь... Літа, как бы, да? Тобто продовжительна життя, собственно говоря. Все залежить від того, як ти ставишся до всього, що тебе... оточує. Ну, але все ж таки, чи існують такі тренінги для людей? Як же, ось, я так розумію, що саме цього тижня багато хто, Харків – студентське місто, і ми знаємо, що великий відсоток людей пішов на навчання. Тож, як зробити так, щоб навчання не викликало ненависті до самого себе? Вы знаете, это опять же внутренние установки, да, то есть это работа со своим собственным подсознанием, осознанно или неосознанно, и в зависимости от того, что мы хотим от учебы, от того, что мы хотим получить, хотим ли вообще получить что-либо на лекциях, будет зависеть индивидуальное как бы, отношение каждого студента, каждого преподавателя, вообще каждого человека. То есть если ну, вот, включить ассоциативный ряд, самый простой, да, то можно задать себе вопрос, с чем мне ассоциируется осень? И, скорее всего, как вы говорите, депрессия, да, упадок, сіре небо, школа. До речі, дуже багато навіть ароматів, знаєте, фарбою пахне в деяких там місцях, навіть у нас на каналі, от, знаєте, то фарбою якісь такі нотки, і одразу повертаєшся до школи, не до інституту, якийсь в інституті я круті провів часи, а от до школи повертаєшся, і здається, нібито ти регресуєш. Абсолютно вірно, це, опять же, бессознательные штучки, что-то в школі було не дуже комфортного, да? Вспомніть, якщо якісь хороші вечера, выпускной бал, учителей, которых вы любили, которые вам дали, которые были мастера и вели вас по жизни, то наверняка эмоции будут другие, и воспоминания будут другие. То же самое, внутренняя установка будет другая. Поэтому абсолютно относительно и субъективно. И говорить нужно не о том, что отходит, умирает и так далее, как бы переход, да? Это просто такое состояние организма, когда он готовится, ну, если хотите, к зимней спячке. То есть активность летняя, солнечная, она действительно идет немножко ниже, поэтому организм человека здесь тоже немножко успокаивается, и в этом нет ничего плохого, это просто другое состояние. Вот. И себе самому нужно задать вопрос, что мне сделать, чтобы в моей жизни осень ассоциировалась с добром, с любовью, с ростом, с каким-то личным ростом, финансовым ростом, карьерным ростом и так далее. И поставить себе задачи, которые будут соответствовать тому, чего я хочу достигнуть. Вот и все. Тобто, это как я разумею, теза такая, если хочешь щоб у тебе щось асоціювалося з чимось класним, то, будь ласка, пригадуй тільки хороше, тільки те гарне, що у тебе було в житті, і це стане твоїм настроєм на сьогодні. Да, твоїм жизненним, как бы, таким світом, да, впереді, которому ти будеш йти. Либо наоборот, якщо хочеш бурчати або вниз, то все плохо, ну не вопрос. Соответственно, така ж жизнь буде у тебе, і такі ж люди тебе підтягнуться, які вместе з тобою будуть бубнити, как бы, да. А групова динаміка вещь сильна, а потом підтягнуться болезнь, ну, якщо хтось хоче, пожалуйста, я лично против. А у мене запитання таке, Інеса, от особисто для вас, які плюси в осені? Плюси, ну, во-первых, очень красивая природа.
она сказочная просто становится. И запах, он не пересыщен жарой, а появляется свежесть. И вот можно дышать в полную грудь, что называется. Мы буквально на выходных с супругом ездили в лес. Эта песня «Тишина», вот благодать, да, состояние благодати, когда вот ничего не колышется, деревья просто стоят, и замечательный воздух, как бы такой, с натуральными фитонцидами, дубовый лес, ну, щось мені вже починає подобатися осінь. Так, нічого не можу сказати, ви якось так красиво це описали. Але, тим не менш, існують люди, які дійсно, вони, як ви сказали, бурчать і продовжують це робити, хоча їм і неприємно це робити. І ось, наприклад, буває таке, що людина повертається додому з роботи і каже, якби це було літо, то ще б дуже світло було, наприклад. Як позбавитися від таких думок? Это нежелание человека принимать реальность, которая вокруг него. То есть мы должны понимать, что человек – это просто дитя природы и жить по природным ритмам. К сожалению, ну, многие люди во время научно-технического века, 20 века, ушли от того, что мы дитя природы. Вот, пора это все вернуть, пора об этом вспомнить и принимать ту реальность, какая есть, и находить в этом нотки позитива для себя в том числе. То есть если хочешь мурчать, мурчи, но позитива от этого никакого. Опять же, я говорю, потянутся болезни рано или поздно обязательно. Вот, поэтому с этой точки зрения, да, вот так устроен мир, да, вот так вот цикличность некоторая происходит. Это, в общем-то, и хорошо, потому что и очищается природа, и очищается душа, организму есть возможность как бы отдохнуть. Да, психологически бывает тяжело, если затяжная осень, затяжная зима, дожди, но это психологический настрой, здесь как бы необходимо, ну, можно витамины, то есть банальные такие процедуры какие-то, да, там массажные комплексы, какие-то, ну, вот, лечебные процедуры, то есть ничего сверхъестественного, ничего новенького, но просто нужно заниматься собой. Это правда. У нас в культуре, к сожалению, этого нет. А чи буває взагалі от у тебе, Ір, відчуття, або, можливо, у вас, Інесис, коли влітку вам здається, що ви можете зробити все? А от, наприклад, настає осінь, не та осінь, яка зараз, а от пізня осінь або навіть там зима, і вам здається, що ви зробили приблизно ту саму роботу, яку, наприклад, зробили там влітку, і більш нібито навантажені після цього, і ви почуваєте себе настільки розбитим вже. І думаєте, от, наприклад, якби зараз був там хоча б початок серпня, я б взагалі-то так себе не почував. Я чому кажу? Тому що і в мене так часто буває. Можливо, я не людина там зими або осені, але я думав, що тільки в мене так, а у багатьох моїх знайомих, друзів така сама ситуація. Ну, для сравнення давайте вспомнимо літню жару. И насколько активными мы были в этот период, как бы, да, когда ничего не хочется, когда 50, когда пот течет, когда пить бы и пить, и где-нибудь в водичке окунаться, как бы, да, для того, чтобы как-то вот восстанавливать баланс внутренний. Я думаю, что это не тот момент, когда хочется много работать. Вот. И второе, работать нужно по силам. Организм сигнализирует, когда у него физические, психологические силы заканчиваются. Если человек хочет сделать больше, чем может, это не полезно. Вслед за этим наступает эмоциональное выгорание, физическое выгорание, психологічне вигорання і нічого хорошого. А це психологія чи більше фізіологія, коли людині більше подобається знаходитись під 50 градусами жари, ніж під мінус 5? Це, мені здається, фізіологія, тому що я знаю багатьох людей, яким краще, значно зима. Більше подобається, а не більше можу переносити. Вот, умничка, вы правильно абсолютно развели, как бы, да, вот два момента. Когда больше нравится, это эмоции, это психология. Когда комфортно, некомфортно, вот на физическом уровне, это физиология, да, вот. Поэтому это совершенно два разных немножечко таких контекста, но тем не менее, такое понятие, как психофизиология, они взаимосвязаны. И здесь каждый человек для себя, собственно говоря, он свой критерий, опять же, планка, порог, как бы восприятие. Просто в разных странах, континентах и городах плюс 5 и минус 5 по-разному воспринимаются. Харьковские минус 10 и в Сибири где-нибудь минус 10 – это разные ощущения. Да? То есть там это комфорт относительный, а здесь у нас это, как говорят молодежь, капец. Да? А если еще и ветер, то, в общем-то, ничего хорошего нет. А, вы знаете, ось мы зараз говоримо про дорослих людей, які самі собі можуть зарадити, але хочеться мені задати питання з приводу дітей. Ось мені здається, що саме сьогоднішній і завтрашній день для них є найважчими. Чому?
тому що перше бажання піти до школи, знову зустрітися із друзями, побачити шкільні стіни, воно вже виконане. Це було ще вчора і ще 1 вересня. А ось саме сьогоднішнього дня і завтрашнього дня починається саме та робота, коли вже не цікаво бачити тих самих старих друзів, вони вже їх побачили, а треба все ж таки займатися навчанням. І ось тут починається... Так. Коли дитина не може прокинутися, коли вона не хоче до школи, коли вона не хоче робити домашнє завдання, як можуть батьки допомогти у цій ситуації дитині? Знаете, здесь родители могут включать ту самую напористость и воспитывать у ребенка внутреннюю мотивацию и чувство силы воли. Как бы, да? Вот без этого сегодня и вообще, в принципе, без этого сложно чего-то добиться. Поэтому излишняя изнеженность в отношении к собственному дитяти даст ему в перспективе только много кучу проблем. От этого родитель, если будет требовать, не станет менее любящим, просто другой критерий воспитания. Понятно, что не бить, не истязать не стоит, да, но должны быть четкие рамки, как бы, да, четко обусловленность, что у нас вот такой режим, вот так ты занимаешься, вот так ты отдыхаешь. И хорошо бы это обговаривать с ребенком. То есть относиться к ребенку как к взрослому, давать возможность ему как-то градировать свой график. Да, я сейчас сделаю вот это, потом вот это, вот вместе как-то с ним, тем самым научая его, ну, хотелось бы, чтобы родители сами, конечно, там умели делать. А еще вот я знаю точно, я пам'ятаю зі свого дитинства, і тобто це не тільки моя фішка, діти дуже люблять канцтовар, я знаю точно. Якщо в мене з'являлася нова ручка, так, або новий зошит, або там щоденник, це таке, це на цілий рік. Але от зошит або ручка, і все, хочеш прям в нею писати, зошит новий, хочеш в ньому писати, там листи перший тиждень не видираєш, і так далі. Так. Мені здається, що от батькам потрібно це запам'ятати, і взагалі-то хоча б раз там на два тижні там нову ручку, скільки там, може вона коштувати, там 5-6 гривень. Це та сама мотивація, яка дасть ребенку от нотки приятного, да, коли я роблю завдання, ну, к примеру, були коли-то ручки, чернила, яких пахли, да, я от, ой, хорошо. І ребенку, ну, приємно писати таким, да, да, то есть можна как-то мотивировать, делать какие-то отрезки. Вот ты сделаешь сейчас это задание, как бы, да, там тебя ждет чашечка вкусного чая, там, или мы с тобой поиграем в эту игру. Ну, как-то так вот делить время и искать возможности, чтобы ребенку хотелось это делать. Що ж, вам щиро дякуємо. Я думаю, що нашим глядачам буде обов'язково корисна наша інформація, ваша інформація. Тож, шановні, ви можете зараз подякувати нашій гості, пані Інесі Клочко, психологу, за те, що вона дала вам кілька корисних порад. Я почув, ми вам дякуємо за вашу вдячність. Що ж, ми вам також щиро дякуємо за те, що ви до нас прийшли, як завжди розповіли про все це так, як зрозуміло, мабуть, навіть дитині. Ну, а ми, в свою чергу, переходимо до нашої наступної сторінки. Так.